починаємо наш денний телеефір 7-го телеканалу. Студії з вами Тетяна Миленко. І сьогодні поговоримо про проект, завдяки якому всі люди всього світу побачили Україну іншою, гарною, проквітаючою, з чудовими людьми. Проект «Юкрайнер» сьогодні у нас в гостях. Богдан Логвиненко, засновник проекту, Павло Пашко, відеооператор проекту, та Стефаняк Юрій, фотограф. Доброго дня! Добре. Ви знаєте, бувають такі гості, яких так сильно чекаєш і так дуже хочеш поговорити з ними, що навіть не знаєш, з чого починати. Ну, давайте з Одеси. Ви приїхали до Одеси для того, щоб знімати її трішечки, чи це тільки пункт такий перед відправкою до Північного Причорномор'я? Ну, ми здебільшого, ми зараз знімаємо Причорномор'я, бо минулого року ми теж проїжджали Одесу і знімали Бессарабію, тобто все, що за затокою. Зараз про Чорномор'я, і в Одесі в нас є кілька історій, але ми не можемо про них розповідати, тому що невідомо, чи ми їх запишемо. Тому тут є такий трошки момент, що ми самі в очікуванні того, чим Одеса нас вразить. Ми лише приїхали до Одеси вчора ввечері, і до цього ми подолали такий маршрут від з Таврії, тобто від, там можна сказати, Кримського півострова до, ну, по узбережжю до Одеси. І зараз від Одеси ми вже будемо підніматися трошки північніше і знімати Причорномор'я, але те, що не біля моря. Ми бачили, ви були під Херсоном, так? Там якісь такі солоні озера, і наче виглядає якась просто як ванна кімната, шматочок, так, плитки. Чи справді ви знайшли таке місце якесь дивовижне? Я, бачите, живу тут все своє життя і не знала навіть, що поблизу є таке. Просто у вас квадрокоптера немає. Ні, ну насправді саме місце з землі теж виглядає гарно, тобто це соляні озера біля села Геройське, тобто це біля заповідника Кінбурська коса. От, і там залишилося декілька озер, де добувають сіль. Раніше там більше 100 озер використовувалися для того, щоб добувати сіль. Зараз їх залишилось декілька, там величезні гори, солі, прямо. Да, і можна брати і зразу навіть там їсти, ну, тобто вона... Вона якась рожева, вона така сама, чи вона звичайно біла? Ні, звичайно біла, і це природний процес. Так. Тобто ці озера різнокольорові, але це процес суто природний. Тобто там нічого не як там думають люди, може там щось додають туди, там, щоб вони кольорові були. Не це. Просто там зробили такі протоки невеличкі, щоб вони збирались, ці озера, а потім її збирають уже по самому березі. Відділили, ну, тобто, кілька озер в такі водойми окремі для того, щоб поетапно відстоювались. Все одно не зрозуміло, чому вони різного кольору. Ну, то хай буде. Це хімічні процеси. Чи рахували ви коли-небудь, взагалі, скільки ви вже проїхали кілометрів? Бо минулого разу, коли ви були в Одесі, ви були в нас теж в студії. І зараз, і вже можна зробити якийсь навіть висновок, можливо, наскільки більше кілометрів ви проїхали вже. А минулого разу скільки було? Це рік тому, давайте так приблизно. Ну, наразі десь 55 тисяч кілометрів. Ну, от в цій експедиції, якщо я не помиляюсь, 3,5 тисячі ми проїхали. В цій це... При Чорноморі і Таврія. Так? Ну, так. Ми почали з Таврії, і в нас плавно експедиція Таврії переросла в експедицію при Чорноморі. Під Одесою ви кажете, що ще не знаєте, так, що будете знімати? Знаємо, але не скажемо. Чудово. Ну, давайте поговоримо тоді не тільки про Україну, а ще й про Грецію трошки, так? Бачили ми, що один чудовий архітектор з Панасівки їздив з вами до Греції, так? Угу. Їздили його. Як його звіт, розкажіть, як взагалі він нас взяв з собою. Так, як він взяв вас з собою? Розказуй, Паша. Ну, ми з ним познайомились, це у нас була експедиція, якщо не помиляюсь, третя. Третя Полтавщина. Третя експедиція Полтавщиною, і ми познайомились з ним випадково, насправді. Нам його порадив один з учасників, вірніше, учасників, як правильно сказати? Один з студентів Української академії лідерства. Так. І нам було якраз по дорозі.
Тобто ми до нього заїхали, і він сходу там нам почав розповідати. Там, ну, він сходу нам сподобався, він такий досить живий, дуже живий, щирий. Тобто він, як сказати, відкритий, я думаю, так? Відкритий. А давайте, щоб зрозуміти, наскільки він відкритий взагалі, ми подивимось невеличке відео, так, яке ви знімали, чи на телефон, чи на камеру, не знаю. Але воно таке миле, що ми зрозуміємо. Вже з Греції, так? Так, з Греції. Ми зрозуміємо, наскільки відкритий, наскільки зацікавлений взагалі цей чоловік. І потім продовжимо про нього говорити, добре? Давайте. Where are you from? Слушай, where are you from? I'm from here. Тут? Ясно. Ага. Здесь он, здешний. Слышь, еще. У тебя такая, такая, какая? Большая? Вон чо. Ага. Это вот такие вот. Шримп, шримп. Сквид. А, спрут, ясно. Ловит он кальмаров, он мне показал. Но величину я по фотографии не определил. Ну, наверное, вот такие вот они обычно. Понял? Ось такий Валерій Спанасюк, який потрапив до Греції, це вперше в житті, так? Це він вам розповів про те, що це його мрія, так? Трохи не так. Ми самі вигадали, що це його мрія. Насправді, ну, принаймні чесно. Примусили усіх в це повірити, його. Ні, насправді, ми просто побачили, що в нього безліч його робіт, вони є такими, ну, якби, він був натхнений Грецією, грецькими міфами. Античністю, так, якимись такими. Все пов'язано з античністю, всі роботи. І в нього, ну, настільки багато пов'язано от саме з Грецією, і там, і книжки в нього про грецькі міфи, і він постійно якісь нам міфи переказував. От. І ми подумали, що... Ну, а ще він нам тоді сказав, що він страшенно хотів би політати ще хоч раз в житті. І ми подумали, ну, так, а що нам коштує насправді попросити якусь туристичну агенцію, там просто оплатити йому квитки чи якісь там, якусь авіакомпанію. Ми про це знімемо красивий ролик, і це буде там реклама для цієї туристичної агенції чи авіакомпанії. І ми кілька листів написали, нам всі сказали, та кому це цікаво, якийсь там дід з якогось села кудись там поїде, це нікому не цікаво. От. Потім, ну, через якийсь час я написав просто в Фейсбуку, що ми збираємо гроші на цю подорож, бо, ну, якби туристичні компанії не погодились, ні, то ні. І за 3 години ми зібрали 40 тисяч гривень. І це вже, ну, тобто це мінімальна сума, яка була потрібна на подорож. І ми вже сказали, що, ну, я написав, що все досить. Якщо ви ще хочете долучитися, то ви ще маєте можливість. Але, в принципі, 40 тисяч нам вже вистачить для цієї подорожі. За 3 години, так? Але за 2 дні ми зібрали 100 тисяч. Тобто, ну, люди, які не встигли в ці 3 години вписатися, вони ще 2 дні Це дуже зворушливо, насправді. Ти розумієш, скільки людей взагалі готові тобі допомогти здійснити мрію. Так, так. Це фантастика. Ну, тому що для знайомі зовсім люди. Я особисто ніколи не збирав гроші, і мені здавалося, що це, ну, має бути якийсь там спеціальний скіл, та? Тобто ти маєш вміти просто якось СММ, там щось спеціальні якимись словами, там достукуватися до людей. Я просто написав все так, як було, як ми до нього приїхали, як, ну, як розчулили якісь його історії нас, дав посилання на відео, яке вже було готове в нас на Ukrainer'і. От. І просто 3 години, і все, і готово. От. І, ну, там така залученість, тобто там стільки людей
просто писали коментарі, пропонували якусь там допомогу. Ми одразу ж знайшли, напевно, всіх можливих українців в Греції. І українці в Греції прийшли потім на зустріч з ним. Тобто в нас було десь 20 чи 30 українців, які зібрались в Афінах просто познайомитись з цим Валерієм. І вони між собою навіть говорили, що капець, та ми... Ну, більшість із них навіть не знайомі були між собою, і вони такі, блін, це ж треба, щоб через вас ми навіть тут всередині, якби в Афінах познайомились. Да. І тому, насправді, Валерій завжди каже, що він навіть не мріяв поїхати. Тобто, да. Можливо, він хотів би завжди поїхати там в Грецію або ще кудись, але він просто каже, що я не уявляв і не мріяв, що я можу туди попасти. Але тепер... Прапор Греції, майори в нього на подвір'ї. В Панасівці на подвір'ї, поряд одразу ж з українським прапором, так? І оце відео, до речі, яке ви показували, це було на наступний день після того, як він дізнався цю всю історію. Бо фактично, ми, коли йому дзвонили, ми йому сказали, що там... Ну, ми не сказали, що ви виграли там подорож в Грецію, так? Але ми сказали, що є така ймовірність і можливість, що би ви поїхали в Грецію, чи ви би погодилися. Ну, тобто, ми не могли сказати, що це люди будуть там скидатися, бо він страшенно скромна людина, і він би навряд чи на це погодився просто. Тому ми якось так дуже завуальовано. І коли ми поїхали вже в подорож, то я кожного вечора, там ми з ним сідали, я і хотів йому розповісти, все ж таки, чому він, саме він поїхав, чому, ну, як це все сталося, то він казав, ні, не розказуйте мені, не розказуйте, я не хочу розстроюватися. Але чекайте, мені здається, що мене час, і він сам ще запитає. Так, скажу, ні, що не все ні, але вже? От, власне, в той, от перед тим, перед цим відео «Where are you from?», це вже був якийсь п'ятий чи шостий день нашої подорожі, то ми все-таки сіли, і я все ж таки вже майже насильно йому там розповів цю всю історію, як люди скидалися грошима на його подорож. І потім сказав, що ми ще зустрінемося з деякими з них в Києві на зустрічі. І в нас потім ще була, після подорожі ми прилетіли в Київ, і в нас була зустріч, ну, з тими, хто пожертвував гроші або просто слідкував за цією історією. Да. І там на зустріч прийшло щось, ну, понад 200 людей. Для Валерія це, ну, тобто він живе в селі, де 16 людей. Він, в принципі, такого скупчення людей давно не бачив, а ще й які його слухають, його історії. Тобто для нього це взагалі якась фантастика. Він потім закінчилася презентація, і він вийшов і каже: «Ти мене підставив». Кажу, чого? Ну, бо я не заслуговую такої уваги. Ну, і насправді ми... Це теж такий певний експеримент, бо ми не знали, чим завершиться ця подорож насправді, як вона його змінить, як вона на нього повпливає. Тому ми від самого початку знімали все, що відбувається, просто, ну, практично намагаючись не вимикати камеру, просто от все... Все, як є з ним. І в кінці подорожі він особливо часто там почав казати, що мені набридло, там я вже хочу повернутися до Панасівки, бо вже зі мною стільки всього відбулося, що я маю зробити ще стільки робіт, щоб довести, що я був вартий того всього, що зі мною відбулося. І це насправді дуже круто. Це дуже круто, так. Ну, там ми не очікували такого, чесно кажучи. Ви під час кожної експедиції майже знаходите цікавих людей, так? Ви їх називаєте агентами миру, так? Чи є у вас такий агентами до... змін? Змін, так. Так, швидше. Бо Валерій насправді теж, ну, от, незважаючи на те, що він йому там 79 років, він живе в селі, де 16, ну, чи 19, чи... До 20 людей. Топ-20 мешканців Панасівки. Топ-19. Чого, я так розумію, зараз. Зараз він там проводить нормальну кампанію. Насправді ми... Тобто він не був на якихось там лекціях з демократії, чи там... Ну, він...
ну, в принципі, ми йому показували з життя зсередини, але він не чув якихось ідеологічних там історій чи чогось такого. І він повернувся в Панасівку, і речі, про які він почав розказувати своїм односельчанам, нас вразили насправді, бо ну, деякі дещо з того, що він почав говорити своїм сусідам, ну, ми для себе таких висновків не зробили з цієї подорожі, як зробив він. А що, наприклад? Ну, цікаво так. Ну, наприклад, що треба, про розвиток, можливо, що треба об'єднуватись в громади, що треба там якось шукати якусь спільну дію, що не треба сподіватися на державу, там якісь такі ключові там такі, меседжі, просто дискусії жаркі. Хоча людина взагалі ніколи не відносилася до політики, так? Ну, казали, що так, звичайно. Він архітектор. Ну, скульптор. Скульптор знає, як будувати, як зробити плавні лінії, так? Щоб все було добре. Ну, він але... інженер, да, насправді. Ну так, він працював на заводі якийсь час. Багато що виробляв, ну, і створював насправді багато чого. Але ви бачили багато різних історій, так? Які найбільше вразили ще вас? І де саме вони відбувалися? Чи можете згадати? Я розумію, що кожна вражає. У нас сьогодні вийшла історія про мотоклуб в Косові. Косові – це місто Косів. Косів – це Закарпаття чи ні? Це Карпатський регіон, угу. Та, біля, недалеко від Івано-Франківська. Це теж ну, дуже цікава історія. Насправді, в нас більшість історій могли би мати якийсь один заголовок там, про людей, яких нічого не ламає. Про якихось таких айронменів реально. Ну, це не сексизм, іноді це жінки. Айронвумен. Айронвумен, так, може бути. Але, ну, загалом, ну, це зазвичай це просто люди, які от щось таке неймовірне роблять, і вони настільки в цьому впевнені, і настільки їх там це... Ну, вдохновляє та, те, що вони роблять. Просто і тому вони не звертають увагу взагалі ні на що. Там, що може відбуватись поза їх уявою, там, я не знаю. Ну, їх просто не цікавить. Їх цікавить те, що вони роблять, і все. Так. Юрій, я хочу до вас звернутися, бо ви так мовчите трошечки, да? Але я знаю, що ви також фотограф у проєкті, подорожуєте разом з хлопцями. Вже друга експедиція. Вже друга експедиція, нічого собі, але це скільки? Ви десь півроку, так, співпрацюєте? Ні, майже три тижні. Майже три тижні. Ви як ви дізналися про хлопців? Чи ви також, я знаю, що дуже багато волонтерів, які хочуть співпрацювати з вами, так, вже близько 200 у вас є, і ще багато є заявок. Як ви потрапили? Ви також зверталися до країнерів? Так, я звертався, я був на презентації в Дніпрі. Так. Юкрейнера. Я взагалі бачив їх ролики до того на Ютубі, але якось не асоціював себе з проєктом, а потім побачив, це дуже круто, блін, то дуже круто, що вони роблять. І звернувся до того волонтера, котрий презентував, і кажу, якщо що, я згоден, типу, беріть мене. І десь за 2 чи 3 місяці вона написала, ти ще хочеш? Я сказав, так, я ще хочу. І надіслав фотографії, сказала, окей, їдь. Вперед. І зараз ви займаєтесь, ви фотографуєте і ведете інстаграм-сторінку, так? Ні, я не веду інстаграм-сторінку. А викладаєте фотографії? Ну, я відсилаю деякі фотографії. А хтось там веде, так? Чи є? Да. Це у вас прям ціла команда така величезна. Цепочка так? така. Насправді багато людей, чи потрібні ще люди? Я знаю, що ви завжди відкриті до якихось історій, до порад, які є. У нас, наприклад, постійно з'являються нові мови. Тобто зараз у нас 6 мов, на які перекладається Юкрейнер, але в процесі ще це німецька, грузинська, англійська, польська, чеська і російська. Наче італійська вже є, так? Чи... Італійської немає, італійська є лише субтитри на Ютубі, деякі історії. Але має зараз готується ще французька і грецька. Це результат нашої подорожі до Греції. Та, і, ну, матеріали частково, не всі повністю перекладаються, бо там деякі є більш цікавими для іноземців, деякі якісь менш цікаві. От.
І тому ми завжди відкриті до співпраці з перекладачами, які там готові вкласти, зробити якийсь свій вклад в проєкт. От, ну, так само там фотографи, оператори, редактори, журналісти, ну, все, що виробляє, там, якщо відкрити, наприклад, якийсь матеріал на сайті Ukrainer'а, і прогортати цей матеріал донизу, то там можна побачити 15-20 імен і прізвищ людей, які зробили один матеріал. І, власне, це все волонтери. І на кожній позиції завжди нам потрібна підмога, тому... В принципі, ви відкриті до того. Так. До того, так? І я так розумію, що ви знімаєте матеріал і одразу ж самі монтуєте його, чи відправляєте кудись, можливо, в пункт там, чи в Київ, чи куди? Чи самі все? Ні, ну, ми збираємо, там сортуємо його і відправляємо, да, можна так сказати, в Київ. Це технічний процес, який мені, я думаю, що цікавий більше, аніж глядачам. Богдан, я хочу все ж таки вас запитати. Це ж ви все так почали робити спочатку, так? Ну. Але ви жили не в Україні тоді, ви подорожували? Ну, можна сказати, що ідея з'явилась, коли я ще не жив в Україні. Тому що... Ну, фактично, та, це історія, яку я завжди розповідаю, але вона варта того, Богдан, так. Тим більше, що ми почали говорити про переклад на інші мови. Я ж чомусь запитала про це. Тому що ви хотіли, я зараз за вас кажу, презентувати Україну за кордоном. Ну, тобто це дуже банальна штука. Коли ви куди завгодно їдете, ви завжди питають, що таке... Та країна, звідки ви сюди приїхали. І коли тобі просто немає що показати, розповісти, там, дати почитати, то це величезна проблема. І матеріалів про Україну, ну, там, в світовій пресі їх немає практично. Тобто є про якісь політичні проблеми, є про економічні проблеми, Чорнобиль, про катастрофи і про спортсменів. Досягнення спорту, так. Все. Угу. Тобто, ну, якісь inside stories, якісь там туристичні цікавинки, якісь історичні цікавинки, їх немає взагалі. Тобто Україна, вона там на міжнародній арені, вона представлена лише проблемами і спортом. От. І тому, ну, ми є такою ресурсною базою, можна сказати, зараз, для того, щоб сюди приїжджали іноземці. Там, ну, наприклад, ми знаємо, що нашу історію про бортників на Полісі там повторили вже кілька європейських телебачень. Німецькі, і польські, і чеські. Це те, що це ті, хто до нас звертався по контакти. Ну, тобто є, ймовірно, ще ті, хто просто там самі знайшли ці контакти, але побачили в нас історію. От. І так само нас дуже часто просто читають іноземці, які там знайшли нас в мережі. Тому, ну, для нас це дуже важлива місія, як і потім вже друга місія, яка з'явилася вже під час реалізації проєкту, коли ми зрозуміли, що ми і самі, в принципі, не знаємо, що таке Україна, і ми і самі в цих всіх історій, ну, не бачимо. Бо... Тому у вас є експедиція, так? Ви досліджуєте Україну. Так, тому ми значно менше знімаємо міста, бо так. Ми розуміємо, що в містах ми ще встигнемо зняти, а є там якісь дуже віддалені села і маленькі містечка, де ну, люди тримаються один за одного, там, зуб за зуб, та? Тому що, ну, їх надзвичайно мало, таких агентів змін в містечках маленьких. І тому їм треба підтримка, їм треба висвітлення, і, ну, в тому числі їм треба об'єднання по всій країні. І ми фактично робимо таку мережу таких агентів змін, бо вони дізнаються один про одного, і теж ми вже знаємо історію, коли вони починають об'єднуватися. При тому, що там спільне в них підґрунтя було тільки те, що про обох там вийшла історія на Ukrainer. І для нас це надзвичайно приємно. Ну, насправді, я вам скажу, після перегляду карпатську вашу подорож, так, коли до Сурії я завітала особисто і передавала їй привіт від вас, сказала, що ось я побачила і приїхала до вас випити кави смачної, це правда. На Магурі чи якось по-іншому трошки називається гора, так? Так. Я не пам'ятаю, неважливо. Гимба. Гимба, так, чи вона Гемба, поряд там, з Магурою. Угу.
у Пилипці. Ми позавчора зустріли теж... автостопщиків. Ну, вони не автостопники. Це теж, це як з Валерієм. Ми так просто люди йшли з рюкзаками, ми зупинилися і запитали, чи вас не підкинути. Вони такі... Ого! Диво, так? І виявилося, що вони були теж в двох локаціях. На Сурії і на Гойчі. І це теж дуже круто, бо ми знімаємо, як вони розповідають про те, як вони бачили наші відео і вже відвідали ці місця. Тобто, ну, там ми розуміємо, що ми хоч і не маємо там якихось мільйонних переглядів на Ютубі чи в Фейсбуці, але тим не менше ми охоплюємо найбільш активну частину, найбільш активну аудиторію. І ті, хто дивляться, вони зазвичай кудись їдуть. Вони дивляться це для чогось, щоб надихнутися і щось зробити. Ну, ви кажете, не маєте багато переглядів, але насправді я пам'ятаю ваш прямий ефір з Маланки, зі святкування, так? З якогось там села віддалено. Там було... там просто ввалився інтернет. І взагалі всі сиділи майже, там дуже багато переглядів було. Ефір з Маланки. Це перший лайв Маланки. Ну, ми були здивовані, що ніхто не робив лайвів з Маланки, бо це фантастика. Це, напевно, найкраща подія в році, щоб зробити лайв просто. Новий рік. Такого ж рівня свято у нас. На жаль, там не було весь час стабільного 3G, щоб весь час бути онлайн. І дуже холодно було, мінус 15, я так з телефоном весь час ходив. Там годинами виходили майже, там, так? Там було кілька стрімів. Загалом охоплення стріму було щось 1 200 000. Тобто, да, це... Одне відео в нас мало таке велике охоплення. Але там фантастика була. Теж в одному... найдовший стрім був 4 години. І в стрімі ми заходимо так в якусь хату, нас запрошують вже до хати, нас вже в селі завдяки стріму майже всі знають. От, ну, і це насправді дуже круто, бо це відбувається от зараз. Тобто ти розумієш, що по селу вже, в принципі, тебе всі зустрічають, вітаються і знають, хоча ти тільки приїхав, фактично. Ти приїхав, включив телефон, почав стрім, почав розповідати, і вже всі в курсі. І це фантастика, насправді. І ми заходимо в хату, там був такий епізод класний. Я стрімлю, і мені жіночка каже, ось, подивіться. І я бачу, що в них включений комп'ютер, і на комп'ютері наш стрім. Я знімаю себе в стрімі. Да. От, і нас там годували. Ну, тобто, якась дівчина зустріла, сказала, що давно на нас підписана, і почала розповідати. Ваші історії всі. Ні-ні, весь процес, як відбувається Маланка, тому що нам багато хто, ну, нас зустрічав, але пояснити... Сутність, так. Да. Цього дійства, чому там... Мало хто. Він вже сутки відбувається там. Mm-hmm. Насправді. Просто здебільшого його знімають вже фінальний цей парад. Там. Ми приїхали за кілька днів. І ніхто не знає, що там відбувається все це сутки. Там. І там люди реально сутки ходять, танцюють, там їдять, п'ють. І, ну, тобто вони там потім після цього, ну там є кадри, де вони просто там ці ведмеді. Мертві. Так їли. У нас, до речі, на Одещині теж є одне село, я зараз не пам'ятаю, як там є. Дідка водять, так? Ви знаєте, так, що це теж залишилася одна лише вулиця взагалі в Україні. Здається, де ще ця традиція є. І вона теж взимку. Ми хочемо цього року, ну, наступного вже поїхати. От. Я обов'язково, якщо потрібні будуть подробиці, я їх дізнаюся, добре? Домовилися. Отже, за цей час ви самі собі взагалі скільки разів давали відповідь на питання, що мені дає Юкрайнер? Що він зробив? Я впевнена, що ваш світогляд перевернувся трошки, так? Ви кажете, що самі дивувалися тим історіям, які знімали. Ну, чесно кажучи, я собі такої України не уявляв до проєкту. При тому, що до старту проєкту я вже був в усіх областях і обласних центрах. Та? І мені здавалося, що все, я собі галочку поставив, я вже всю Україну об'їхав. Але насправді ні. Тому що, ну, в першу чергу, Україна – це люди. А не, ну, там, як хтось рахує, в скількох країнах був просто по штампу в паспорті. Але насправді це нічого.
бо там, подорожуючи ну, серед таких справжніх людей і такими якимись автентичними місцями, ти розумієш, що ти для себе відкриваєш країну справжню, такою, як вона є. Не такою, як там, ну, дуже часто ми бачимо там в новинах чи в якихось там політичних ток-шоу, да, де такі срачі постійні, якісь одні й ті самі неприємні морди. А ти бачиш нормальних, справжніх людей. І от для мене це така якась несподіванка. Бо ну, я так досить скептично ставився до України в той час, коли я жив за кордоном. І ну, фактично, я поїхав з України тоді, коли там Янукович прийшов до влади. І мені здавалося, що все, я не з ними. Ну, насправді, це ну, для мене це унікальність кожного регіону. Це для мене було відкриття. Бо ну, я теж насправді об'їздив там майже всю Україну. Там, в обласних центрах всюди був. Але коли ти їздиш по таким маленьким селам, там, містечкам, спілкуєшся з людьми, ти і бачиш там різні природні всі ці моменти, то це дивує, що настільки, як сказати, небагато, там, як люди привикли, там, згадують, що у нас там найбагатша в Європі там, країна, то... Але вона унікальна тим, що вона дуже різна. Кожен регіон кардинально відрізняється від того, де ми були. І, бо, от, наприклад, там та ж Греція, ми теж там спілкувалися з різними людьми, але вона ну, все ж таки мені здалась, що вона більш однорідна, ніж Україна, бо Україна взагалі відрізняється. Тобто достатньо там 200 кілометрів – це ти майже в іншій країні знаходишся. І оцю унікальність ми якось не дуже звикли там показувати, розказувати про неї, про тих людей, які ну, зовсім різні. Там, вони по-різному навіть там, не знаю, ну, балакають по-різному, це зрозуміло. Відчувають себе в Україні, але все ж таки різними в якоїсь мірі. І ця унікальність – це якраз те, що ми повинні показувати, розказувати, і люди повинні знати це. І це цінувати треба. Бо якщо ми всіх зробимо однаковими, це буде вже, ну, це зовсім інша країна буде. Юра, для вас? А для мене, взагалі, я не всю Україну об'їздив, як хлопці. Але я якось відчував, я бачив, що вона дуже різноманітна, дуже колоритна, дуже цікава. Але так, щоб це побачити все, ну, тобто, то для того потрібні якісь нетуристичні маршрути. І ось хлопці якраз роблять те, чого мені якось хотілося, якось чогось не вистачало. І вони показують не тільки Україну, ну, як природно, але ще людську, мабуть, сторону України. І коли я поїхав у там, 2 чи 3 тижні тому, першу експедицію, перші 3 або 4 дня, я тупо кайфував від людей, які вони щирі, як вони нас вітають. Тобто, взагалі, незнайомі люди, вони нас запрошували до хати, ми там ночували у них, вони нас там кормили. І то був такий кайф насправді. Бо ти, якщо там довго живеш у місті, то всі ж такі якісь нелюдимі, ти нікого не любиш, тебе нікого ніхто не любить. Джангл, так? Так, так. А там взагалі такого немає, то дуже круто. І ще така, ну, коли ти в експедиції, ти робиш щось таке трошечки від такої багатої. Типу, вносиш свою ліпту. Від дуже хорошої справи. Так, да, трошечки робиш. Так, дуже. Це дуже тішить. Я дуже вдячна вам за те, що ви прийшли. Отже, вони показують, а ви дивіться проєкт «Юкрайнер». Щоб переглядів було мільйони просто, хлопці, я вам бажаю, бо це насправді ви робите гарну справу. І підтримуйте, якщо побачите їх, обов'язково підтримуйте будь-чим, чи то словом, чи то ділом. Приходьте до нас ще
В гостях у нас Богдан Логвиненко, засновник проєкту «Юкрайнер», Павло Пашко, відеооператор, Стефаняк Юрій, фотограф проєкту. А з вами була Тетяна Милимко, це денний ефір 7-го телеканалу. Подивилися. Давайте подивимось ще невеличкий такий фрагмент з вашого дозволу. Добре? Клас. Це Вілкова. Ви знімали Вілкова. Отже, «Юкрайнер», Вілкова. Цього найкращого.